У Сокирянській міській територіальній громаді почала діяти мобільна соціальна служба, яка забезпечує догляд вдома та надає натуральну допомогу. Проєкт реалізовано в межах пілотної ініціативи за підтримки програми розвитку ООН, щоб зробити соціальні послуги доступнішими для жителів сільських територій, які найбільше потребують підтримки. До завдань мобільної соціальної служби належать надання послуг догляду вдома людям похилого віку та особам з інвалідністю, які не здатні або частково не здатні до самообслуговування, консультації для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, оцінка потреб ветеранів та членів їхніх родин, а також родин загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців, інформування населення про доступні соціальні послуги та види підтримки. До складу команди фахівців входять соціальні працівники, ремонтники, а також за потреби можуть залучатися перукарі, психологи, юристи, медичні працівники та інші спеціалісти.